Доброго дня, колеги! В цей по-осінньому вже прохолодний день знаходимося у Погребищанському районі в умовах господарства ФГ «Сайдак» і займаємось дуже цікавою справою. Ми сьогодні проводимо меліорацію. Декілька слів про кислотність ґрунту. Кислотність ґрунту – це здатність ґрунту підкислювати ґрунтовий розчин, воду і розчини нейтральних солей. Вона обумовлена наявністю головним чином вуглецевої та органічних кислот, гідролітично-кислих солей та вільних іонів водню у ґрунтовому розчині, а також обмінних катіонів водню, алюмінію, заліза, марганцю у ґрунтовому вбірному комплексі. Реакція ґрунтового розчину визначається співвідношенням концентрації вільних іонів водню та гідроксиду. Якщо концентрація іонів водню дорівнює концентрації гідроксильних іонів, тоді реакція нейтральна. Якщо ж вона буде більша, тоді реакція кисла. І відповідно, якщо вона буде менша, отримуємо лужну реакцію. Розрізняють два типи кислотності ґрунту – активну і потенційну. Активна кислотність або лужність ґрунту – це кислотність ґрунтового розчину. Обумовлена вона наявністю іонів водню та гідроксид іонів, які знаходяться у рідкій фазі ґрунту і позначається pH водний. Безпосередньо впливає на розвиток рослин та життєдіяльність мікроорганізмів. Потенційна кислотність – це кислотність твердої фази ґрунту і ґрунтового розчину. Обумовлена вона іонами гідрогену, алюмінію, які увібрались у ґрунтовий вбірний комплекс. Потенційна кислотність завжди більша активної, бо складається з кислотності ґрунтового розчину і кислотністю, яка утворилась за рахунок увібраних іонів водню та алюмінію. Потенційну кислотність умовно ділять на дві форми – обмінну і гідролітичну. Вапнування – це метод хімічної меліорації кислих ґрунтів, що полягає у внесенні у них вапняних добрив – кальциту, доломіту, вапняку, відходів цукрового виробництва, гашеного вапна тощо. Ефект вапнування ґрунтується на заміщенні у ґрунтово-поглинаючому комплексі іонів водню і алюмінію на наявний у добриві кальцій або магній. Вносимо ось такий от продукт – це вапняк гранульований. Для чого сьогодні ця операція виконується? Все дуже просто, адже проблему тут видно навіть неозброєним оком. Як ми всі знаємо, хвощ польовий є рослинною індикатором підкислення ґрунту. Йому тут дуже добре живеться. Але сьогодні власник господарства і власник цього поля вирішив, що ця рослина далі тут жити не буде. Для чого такий агрозахід необхідний? Ну, по-перше, ми створюємо комфортні умови для розвитку та росту всіх сільськогосподарських культур. По-друге, ми поліпшуємо структуру ґрунту, покращуючи водно-повітряний режим. І по-третє, ми переводимо ті елементи, які зараз заблоковані в ґрунті, в доступні форми для рослин, що на сьогоднішній день є дуже важливим. Вапняк гранульований являє собою тонко розмелитий природній матеріал з високим вмістом кальцію О – це 56% і реактивністю більше 98%. При сьогоднішній високій вартості мінеральних добрив власник господарства вирішив попрацювати з тими запасами елементів живлення, які знаходяться в ґрунті в заблокованому стані. На цьому полі норма гранульованого вапняка становить 1 тонна на гектар. Завдяки своїй гранульованій формі продукт прекрасно вноситься простим розкидачем, що й видно на відео. Після внесення вапняка гранульованого тут заплановано ще декілька операцій. А це дискування і глибока оранка з підготовкою ґрунту на наступний рік. Така операція перемішає вапняк гранульований з ґрунтом і дозволить йому краще працювати вже на наступний рік. Тож слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на канал та купуйте добрива у Макош.